Привіт, друзі! У Лондоні є одна родина, яку науковці вже понад 30 років знають просто як родина К.І. Це звичайна британська сім'я, 3 покоління, кілька десятків людей, і майже у половини з них, з дідусів до онуків, є дивна особливість. Вони не можуть нормально говорити. Не через глухоту, не через низький інтелект. З інтелектом у них усе гаразд, вони проходять стандартні тести не гірше за будь-кого з нас. Просто їхній рот, язик і гортань не хочуть слухатися так, як у решти з нас, а граматика мовби постійно вислизає з-під контролю навіть у найпростіших реченнях. І коли науковці нарешті зрозуміли, чому, відповідь виявилася шокуючою для всієї науки про мову. Усе через одну єдину літеру, зламану в одному єдиному гені. Сьогодні ми розберемось, що це за ген, чому саме він робить людину єдиним видом на планеті, здатним говорити так, як говоримо ми, і чому ця історія виявилась значно складнішою і цікавішою, ніж здавалося спочатку. Почнемо з питання, яке довгі десятиліття мучило лінгвістів і біологів. Що взагалі дозволяє людині говорити? Наші найближчі родичі – шимпанзе, горили, бонобо – мають майже ідентичну до нашої будову тіла і доволі схожий мозок, вміють користуватися інструментами, розпізнавати десятки символів, навіть впізнавати себе в дзеркалі, але жоден з них ніколи не побудував граматично зв'язного речення. Науковці намагалися довести протилежне десятиліттями, і ці спроби самі по собі окрема захоплива глава історії науки. У 60-х подружжя Гарднерів навчало шимпанзе на ім'я Вошу американській мові жестів, і за кілька років Вошу справді опанувала близько 100 жестів, могла комбінувати їх у прості пари на кшталт «дай їжу» чи «відкрий двері». У 80-х і 90-х роках дослідниця Сью Севідж Рамбо працювала з бонобо на ім'я Канзі, який навчився розуміти сотні слів усної англійської мови і користуватися клавіатурою з символами. У 70-х роках дослідниця Франсін Патерсон навчала горилу Коко модифікованої версії мови жестів і стверджувала, що тварина опанувала понад 1000 знаків і навіть створювала прості комбінації на кшталт «сумний», «плач» для опису емоцій. Хоча пізніше частина наукової спільноти критикувала методологію цих спостережень, вказуючи, що дослідники могли несвідомо переоцінювати рівень розуміння тварини. Результати були по-справжньому вражаючими для тварин, але навіть найталановитіші з них – Вошу, Канзі чи Коко – ніколи не переходили межу, яку легко долає будь-яка звичайна 3-річна людська дитина. Вони не будували речень із підметником, присудком і додатком, не запитували чому, не розповідали історії про минуле чи майбутнє. Це підтверджений факт, зафіксований у десятках незалежних досліджень. Жоден нелюдський примат за всю історію наукових спостережень не досяг рівня повноцінної граматичної мови, попри ріки цілеспрямованого навчання найкращими фахівцями світу. Питання лишалось відкритим. Чому саме людина? Що саме в нашій біології дозволяє нам робити того, що не може жодна інша істота на планеті? І ось тут на сцену виходить родина К.І. з Лондона. Ще у 1990 році британські дослідники детально описали цю 3-поколінну родину, у якій розлад мовлення передавався по класичній генетичній схемі. Приблизно половина дітей у кожному поколінні успадкувала його від ураженого батька чи матері, незалежно від статі дитини. Це вказувало на щось дуже конкретне, не на розмите поєднання сотень дрібних факторів, як буває з більшістю мовних труднощів, а на один єдиний ген, зламаний у певної частини родини за простою домінантною схемою спадковості. Уражені члени родини мали стан, який лікарі назвали «розлад девелопменту вербальної диспраксії». Їм було важко точно і послідовно координувати рухи губ, язика і піднебіння, потрібних для чіткої артикуляції звуків, а крім того, у них спостерігались і ширші труднощі з розумінням і побудовою граматичних конструкцій. Нейровізуалізація мозку, яку пізніше провела дослідниця Фаранех Варга Хадем, показала конкретні структурні відмінності в ділянках мозку, пов'язаних із моторним плануванням, зокрема у базальних гангліях, глибинних структурах, що відповідають за завчені автоматизовані рухи. Пошуки гена, відповідального за це, тривали більше 10 років, з використанням на той момент найпередовіших методів картування хромосом.
так званого позиційного клонування, коли дослідники крок за кроком звужують ділянку геному, порівнюючи, які саме фрагменти ДНК спільні для всіх уражених членів родини, і водночас відсутні в неуражених. Це кропітка, повільна робота, схожа на пошук однієї конкретної зламаної літери у товстій книзі на кілька мільярдів символів, без жодної підказки, на якій самій сторінці її шукати. І в 2001 році команда дослідників під керівництвом Ентоні Монако і Саймона Фішера з Оксфордського університету нарешті опублікували результат у провідному науковому журналі Nature. Ген називався FOPX2, розташований на 7-й хромосомі. У всіх уражених членів родини знайшли одну й ту саму крихітну мутацію, заміну лише однієї літери генетичного коду, яка змінювала форму білка, що цей ген виробляє, у критично важливій ділянці, відомій як fork-hand домен. Це був перший підтверджений випадок в історії науки, коли конкретний окремий ген напряму пов'язали з успадкованим розладом мовлення в людини. Преса миттєво охрестила FOPX2 геном мови. Заголовок, який ми зараз побачимо, виявився і небезпідставним, і водночас значно надто спрощеним. Що ж саме робить цей ген у нормі, коли він не пошкоджений? FOPX2 – це незвичайний робочий ген, який просто виробляє одну конкретну молекулу. Це так званий транскрипційний фактор. Своєрідний головний вимикач, здатний вмикати і вимикати роботу десятків, а можливо і сотень інших генів одразу в різних тканинах організму. У мозку він особливо активний у ділянках, пов'язаних з формуванням моторних контурів, тих самих нейронних мереж, що координують точні завчені рухи м'язів рота, язика і гортані. Саме тому в людей з мутацією FOPX2 постраждала не окрема ізольована функція, а ціла складна система, що поєднує моторний контроль мовлення з обробкою граматики на рівні мозку. Якщо це справді ген мови в якомусь особливому людському сенсі, логічно було б очікувати, що він унікальний виключно для нашого виду. І тут дослідників чекав перший великий сюрприз цієї історії. Коли вчені порівняли послідовність FOPX2 у людини з версією цього ж гена в шимпанзе, різниця виявилась мінімальною – лише 2 амінокислоти з понад 700, що складають увесь білок. 2 крихітні літери коду відрізняють версію гена, яка бере участь у формуванні найскладнішої комунікативної системи на планеті, від версії, яка в шимпанзе дозволяє видавати лише обмежений набір криків і жестів. За оцінками молекулярних годинників, ці 2 заміни закріпились у нашій еволюційній лінії десь у період після розходження з лінією шимпанзе, яке сталося приблизно 6-7 мільйонів років тому. Це підтверджений факт порівняльної геноміки, і саме він зробив FOPX2 одним з найбільш вивчених окремих генів в еволюційній біології людини за останні 20 із гаком років. Дослідники, звісно, захотіли перевірити напряму, чи справді ці 2 крихітні відмінності мають хоч якесь функціональне значення, а не просто випадковий генетичний шум. І для цього провели експеримент, який звучить майже як сюжет науково-фантастичного фільму. У 2009 році команда під керівництвом Вольфганга Енарда з Інституту еволюційної антропології товариства Макса Планка вставила саме людський варіант FOPX2 в геном звичайних лабораторних мишей, буквально замінивши їхню власну мишу варіацію відповідного гена на людський варіант. Мишенята з людським варіантом гена, звісно, не заговорили. І це важливо чітко проговорити вголос, тому що жоден серйозний науковець ніколи не стверджував протилежного і не обіцяв нічого подібного. Але результат все одно виявився вражаючим. У цих мишей справді змінилася структура нейронних мереж саме в тих ділянках мозку, що пов'язані з моторним навчанням і формуванням звичок. А їхні ультразвукові поклики, якими мишенята сигналізують матері в стресовій ситуації, стали виміряно і статистично значущо відрізнятися по акустичній структурі від поклику звичайних мишей. Ось в чому справжня цінність цього дослідження. 2 конкретні амінокислотні заміщення в одному єдиному гені здатні виміряно, відтворювано змінювати роботу мозку живого ссавця. Не гіпотетично, а безпосередньо, в лабораторії, під мікроскопом і на осцилографі.
Ця паралель із зебровими амадинами насправді веде ще до одного цікавого обстарування про саму людину. У дітей теж існує так званий критичний або найменш сенситивний період для природного засвоєння мови. Більшість дослідників мовленнєвого розвитку погоджуються, що здатність легко і повністю опанувати рідну мову без формального навчання найкраще працює приблизно до підліткового віку, а потім поступово слабшає, хоча повністю не зникає. Точні межі цього періоду і міра його біологічної жорсткості залишаються предметом наукової дискусії, а не остаточно закритим питанням. Але сам факт існування такого вікна добре узгоджується із загальною роллю FOPX2 та пов'язаних генів саме у ранньому, чутливому до досліду моторному і мовному навчанні мозку, а не лише в статичній, незмінній структурі мозку дорослої людини. Ще один цікавий незалежний доказ прийшов зовсім з іншого куточка тваринного світу – від співучих птахів, зокрема зебрових амадин, улюбленого об'єкту досліджень нейробіологів мовлення. У птахів цього виду молоді самці мусять навчитися складної пісні, слухаючи і наслідуючи дорослого птаха-вчителя в чітко визначений критичний період раннього навчання. Дослідження показують, коли активність гена FOPX2 штучно пригнічують у мозку молодих птахів саме в цей критичний період навчання, вони засвоюють пісню вчителя значно гірше і менш точно відтворюють її акустичну структуру в дорослому віці. Це аж ніяк не доказ того, що пташина пісня – це якась форма людської мови, і дослідники ніколи такого не стверджували. Але це сильний, незалежно отриманий доказ того, що FOPX2 у зовсім різних, еволюційно віддалених одна від одної групах тварин, здатних до складного слухового навчання звукових послідовностей, стабільно виконує схожу функціональну роль. Роль гена безпосередньо пов'язано саме з тонким моторним навчанням контролю над звуком, а не з чимось випадковим чи побічним. Здавалося б, картина складається майже ідеально і логічно. Людина отримала дві унікальні мутації FOPX2 після того, як наша еволюційна лінія остаточно відділилась від лінії шимпанзе. І саме ця біологічна зміна дозволила нам врешті заговорити так, як не може говорити ніяка інша тварина. Проста, красива, завершена історія, ідеальна для підручника. І ось тут почалася справжня, по-справжньому цікава несподіванка всієї цієї наукової детективної історії. У 2007 році команда під керівництвом Сванте Паабо з Інституту еволюційної антропології товариства Макса Планка в Лейпцигу, того самого дослідника, що роки тому отримає Нобелівську премію саме за розшифровку повного генома неандертальця, витягла ДНК із добре збережених кісток двох неандертальців і секвенувала їхній конкретний варіант гена FOPX2. Результат виявився по-справжньому несподіваним навіть для самої дослідницької команди. Неандертальці мали ту саму людську версію FOPX2 з тими самими двома унікальними амінокислотними замінами, що і ми, сучасні люди. Це підтверджений результат, опублікований у поважному журналі Current Biology, і сам Паабо публічно і відверто візнавав, що йому було непросто одразу коректно інтерпретувати цю знахідку. І якщо простий, красивий сценарій «дві мутації дорівнює появі мови в людини» був правильним і повним, з нього логічно випливало б, що неандертальці теж мали потенційну біологічну основу для мовлення, а це прямо суперечило довгій, усталеній традиції зображати неандертальців як примітивніших, менш розвинених, майже безмовних родичів сучасної людини, яку можна побачити в багатьох старих підручниках і популярних фільмах. Наука на цьому, звісно, не зупинилась і не відкинула незручну знахідку. У 2013 році та сама дослідницька група, тепер уже під керівництвом Томіслава Марічіча, знайшла ще одну, вже третю за рахунком мутацію, цього разу не самого білка, а в регуляторній ділянці гена, тобто в тій частині ДНК, яка не змінює структуру самого білка, а натомість керує тим, коли саме, в яких конкретно клітинах і скільки саме цього білка виробляється організмом протягом розвитку.
Це також підтверджений результат, і саме ця регуляторна відмінність зараз розглядається науковцями як один з найімовірніших кандидатів на роль справжнього останнього штриху еволюції. Не сам білок як такий, а тонке, точне регулювання того, наскільки активно і в який момент розвитку цей білок працює в клітинах мозку. Тобто загальна картина насправді ускладнилась, а не спростилась з часом. Справа виявилась не в одній красивій драматичній мутації, яка вмикає мову в одну еволюційну мить, а в цілій розгалуженій мережі послідовних накопичувальних генетичних змін, які відбувалися протягом мільйонів років, зачіпаючи різні рівні роботи одного і того самого гена, від самої структури білка до тонкощів його регуляції. І тут варто чесно і прямо зупинитися на межі того, що наука на сьогодні дійсно надійно довела, а що досі залишається обґрунтованою, але не остаточно підтвердженою гіпотезою. Твердо підтверджено, мутації в гені FOXP2 напряму спричиняють важкий спадковий розлад мовлення в людини. Це доведено на молекулярному і клінічному рівнях. Твердо підтверджено, людська версія білка FOXP2 відрізняється від шимпанзячої лише 2 амінокислотами, і саме ці зміни вимірюємо впливають на структуру мозку і поведінку в контрольованому експерименті на мишах. Твердо підтверджено, неандертальці мали таку саму білкову версію гена, як і ми, а відмінність найімовірніше ховається в регуляторній ділянці. А ось поширене спрощене твердження на кшталт FOXP2 – це той самий ген, який одного разу подарував людині мову, це вже надмірне спрощення, яке сьогодні дуже обережно і свідомо поводиться сама наукова спільнота. Дослідники, включно з самим Саймоном Фішером, неодноразово і публічно наголошували, FOXP2 є необхідним для нормального розвитку мовлення в людини, але аж ніяк не є достатнім сам по собі. Повноцінна людська мова – це кінцевий результат складної, скоординованої роботи сотень різних генів, що впливають на слух, робочу пам'ять, соціальну поведінку і моторний контроль одночасно і паралельно. FOXP2 у цій величезній мережі лише один, хай і надзвичайно важливий та найкраще на сьогодні вивчений вузол. Варто додати ще одну важливу наукову деталь, яка часто губиться в спрощених переказах цієї історії. Відкриття FOXP2 відкрило справжні шлюзи для подальших досліджень. Науковці почали шукати гени, роботу яких безпосередньо регулює цей головний вимикач. Одним з найважливіших виявився ген CNTNAP2, який FOXP2 напряму контролює, і який сам по собі пов'язаний з затримками мовленнєвого розвитку, а також за деякими дослідженнями з підвищеним ризиком аутизму та інших порушень нервового розвитку. Це підтверджений результат, опублікований в провідних генетичних журналах, і він показує, FOXP2 варто уявляти не як окрему деталь, а як своєрідний диригента цілого оркестру генів, кожен з яких відповідає за свою частину складної партитури мовлення. Варто чесно зазначити ще одну важливу річ. FOXP2 далеко не єдина теорія, яка намагається пояснити, чому саме людина заговорила. Паралельно з генетичними дослідженнями існує ціла окрема традиція в лінгвістиці і антропології, яка наголошує на так званій жестовій теорії походження мови. Ідея, що мовлення могло розвинутись не з тваринних криків напряму, а з складнішої системи ручних жестів і мімічної комунікації наших далеких предків, яка поступово доповнилась, а згодом і замінилась голосовим каналом. Прихильники цієї теорії вказують на те, що ділянки мозку, які контролюють точні рухи рук і пальців, тісно пов'язані анатомічно з ділянками, що керують мовним апаратом. Це не суперечить напряму дослідженням про FOXP2. Скоріше, ці дві лінії досліджень, генетична і антропологічна, сьогодні розглядаються багатьма науковцями як частини однієї та самої більшої картини. Еволюція мови найімовірніше спиралась одночасно на кілька різних паралельних біологічних і поведінкових механізмів, а не на якийсь один єдиний перемикач. Чому ж ця вся довга наукова історія важлива саме для тебе особисто, сьогодні, поки ти просто слухаєш це відео на своєму телефоні чи комп'ютері? По-перше, вона має цілком пряме, практичне медичне значення вже зараз.
Діти, які народжуються сьогодні з мутаціями в гені FOXP2, стикаються з тим самим спадковим розладом мовлення, що і члени родини KE 30 років тому. Точне розуміння конкретного молекулярного механізму дозволяє сучасним лікарям, генетикам і логопедам розробляти набагато точніші, цілеспрямованіші методи ранньої діагностики і практичної підтримки дітей з подібними порушеннями мовленнєвого розвитку, значно раніше і ефективніше, ніж це взагалі було можливо до 2001 року, коли причина цих труднощів просто залишалась невідомою загадкою для батьків і лікарів. Сьогодні генетичне тестування на варіанти FOXP2 і пов'язаних з ним генів, включно з CNTNAP2, стало рутинною частиною діагностики важких порушень мовленнєвого розвитку в спеціалізованих клініках по всьому світу. Це пряма практична користь, яку конкретна родина з Лондона, самі того не бажаючи, подарувала мільйонам дітей, народжених роками пізніше. По-друге, ця історія показує щось значно глибше про саму природу здатності, яку ми зазвичай вважаємо найлюдянішою з усіх. Подумай, скільки разів сьогодні ти вже скористався мовою, привітався, щось пояснив, пожартував, прочитав повідомлення, подумав словами про власні плани на вечір. Жодного разу ти найімовірніше не задумувався, що ця здатність взагалі могла не існувати або існувати в якійсь урізаній, значно біднішій формі, якби еволюція пішла бодай трохи іншим шляхом. Мова здається нам чимось абсолютно само собою зрозумілим, майже магічним у своїй легкості. Ти просто відкриваєш рот, і з нього безперешкодно виходять слова, зв'язні думки, цілі складні історії, як оце відео прямо зараз. Але за цією оманливою простотою насправді стоїть неймовірно тонка, крихка і багаторівнева мережа генетичних, нейронних і анатомічних механізмів, що формувалась мільйони років поспіль. І одна єдина зламана літера генетичного коду здатна забрати цю здатність практично повністю, як ми бачимо на реальному прикладі родини KE. Спробуй на хвилинку по-справжньому зупинитися і прислухатися до того, що відбувається прямо зараз, поки ти чуєш ці слова. Твій мозок за частки секунди перетворює абстрактні звукові хвилі на конкретні значення, добирає граматичні форми, тримає в пам'яті початок цього речення, поки ти дослухаєш його кінець, і все це відбувається настільки швидко і автоматично, що ти навіть не помічаєш складності процесу. Саме ця непомітна легкість і є найкращим доказом того, наскільки глибоко еволюція попрацювала над тим, щоб зробити мову для нас майже безкоштовною, майже інстинктивною. А для дітей із родини KE, чиї батьки і діди носили ту саму зламану літеру коду, кожне речення, яке для тебе дається без жодних зусиль, вимагає свідомої, виснажливої роботи над кожним окремим звуком. І по-третє, можливо, найважливіше з усього, про що ми сьогодні говорили, історія відкриття і вивчення FOPXT2 наочно нагадує, що еволюція людської мови насправді не була одним раптовим драматичним стрибком, миттєвим увімкненням вимикача десь у минулому. Це була довга, поступова, багатоетапна робота. Генетичні зміни, що почалися задовго до появи власне виду Homo sapiens, продовжувались, судячи з усього, уже після нашого остаточного еволюційного розходження з неандертальцями, і тривали навіть значно пізніше, ніж дві наші лінії вже цілком розділились одна від одної. Мова – це аж ніяк не одноразовий, миттєвий подарунок еволюції одному щасливому поколінню предків. Окрему цікаву деталь додає ще одне дослідження тієї ж команди, опубліковане ще у 2002 році. Аналіз варіативності гена FOPXT2 серед сучасних людей по всьому світу показав ознаки того, що вчені називають селективною доборою, тобто слідом стрімкого поширення вигідного варіанта гена в популяції за порівняно короткий еволюційний час. Це означає, що людський варіант FOPXT2 найімовірніше давав своїм носіям настільки помітну еволюційну перевагу, що впродовж ротивно небагатьох поколінь витіснив усі альтернативні варіанти гена практично по всій планеті.
Саме тому сьогодні генетична варіативність FOPXT2 серед різних людських популяцій від корінних американців до аборигенів Австралії залишається на диво низькою, порівняно з багатьма іншими генами людини. Тож вернімося наостанок до родини Кей-І з Лондона, з якої ми сьогодні почали цю історію. Те, що спочатку виглядало як цілком приватна, особиста трагедія однієї звичайної лондонської сім'ї, людей, яких однокласники в дитинстві просто не розуміли, а лікарі роками не могли точно діагностувати чи хоча б пояснити, врешті стало ключем до розуміння того, як саме заговорило все людство як біологічний вид. Іноді найбільші відповіді про те, що насправді робить нас людьми, ховаються не десь у грандіозних археологічних розкопках чи стародавніх кам'яних руїнах, а в одній звичайній родині, яка просто хотіла нарешті розуміти, чому їм так важко говорити, як усім навколо. Дякую, що дослухали цю історію до самого кінця. Якщо вона була для вас справді цікавою, поставте, будь ласка, лайк, це реально допомагає каналу рости. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, і обов'язково напишіть у коментарях, яку загадку минулого дослідити разом наступного разу. До зустрічі вже зовсім скоро в наступному відео, друзі!